Київський костел Святого Миколая почали відновлювати після пожежі. У вересні через замикання старої проводки там зайнявся орган. Хоча крім нього нічого не згоріло, від полум'я постраждала уся головна зала. Неоготичні склепіння та колони вкриті кіптєвою, а підлогу залило, коли гасили вогонь. Сьогодні стартували протиаварійні роботи. Як усе було і коли українці побачать відновлену пам'ятку, розповість Поліна Спасенко. Ось рештки згорілого органу. Зараз із костелу все виносять, щоб звільнити місце для протиаварійних робіт. Всередину нікого не пускають. Це небезпечно. Прикладуємо временні сіті, електросіті, встановити прожектора і підготуємося до роботи. У дворі рештки велетенської обгорілої люстри, зсередини тягне кіптєвою. Найскладнішим це буде чистка стін. Це такий небезпечний процес. Ми працюємо все-таки на пам'ятки. Це ще не реставрація, а підготовка до неї. Проте аварійні роботи. Крім великого прибирання, у планах відремонтувати систему опалення, електропостачання, протипожежну систему, відновити підлогу та вікна. Вони, до речі, за 3 місяці після лиха так і стоять незачинені. Усередину накрапає дощ. Теоретично хотілося дуже все швидко зробити, але є певна процедура, яка ми не можемо через неї просто перешагнути. Плануємо завершити цю роботу до 20 січня. Проте аварійні роботи виконують коштом благодійників. Одразу після пожежі на відновлення пам'ятки скинувся великий бізнес. Зібрали понад 20 мільйонів гривень. І ще до пожежі музикантам будинку органної музики, а офіційно саме цій установі, що з радянських часів належить костел, держава пообіцяла звести окрему будівлю для концертів і репетицій. Неофіційно пропонували кілька ділянок, щоправда, на околиці. Це нереальна ідея, тому що немає чим туди доїхати, люди просто не зможуть туди добиратися. Ну і, звичайно, концертний зал має бути в центрі міста. До костелу музиканти, ймовірно, вже не повернуться. Принаймні, це передбачено меморандумом, який нещодавно уклали Мінкульт і Римо-католицька парафія костелу Святого Миколая. Вірянам держава пообіцяла до 1 червня повернути храм, який свого часу відібрали більшовики. Це політичне рішення, воно базується в тому числі на історичній справедливості, тому що не тільки місто, але й католицька громада міста збудовували цей храм. Там будуть продовжувати звучання і концерти. Орган буде розташований не на алтарі, як було в будинку органної музики, а там, де зазвичай він розташований з протилежної сторони. У Міністерстві культури обіцяють, що крім протиаварійних робіт, ми з вами побачимо нарешті відреставрований фасад. Але це ще не хеппі-енд, бо найбільше костел руйнується всередині. На відбудову історична пам'ятка чекає останні 20 років. Тим часом стінами шириться грибок, а фундаментом – тріщини. Потрібно забезпечити цей храм від коливань, котрі йдуть від метро. Також дах цієї будівлі, щоб вона не замикала. Потрібно відпровадити воду від цієї будівлі, котра входить під будівлю. Всім цим буде займатися парафія, якщо костел віддадуть? Звичайно. Наразі музиканти вирушили у вимушені гастролі. Замість живого органа репетирують на електронному. У Мінкульті знову шукають для них приміщення. Цього разу готове і в середмісті. Віряни ж напередодні відзначили свято покровителя костелу – Святого Миколая, яке у християн західного обряду 2 тижнями раніше. Службу правили у підвалі – єдиному місці, куди можна заходити. Там же зберігають ікону, що висіла на органі, але дивом вціліла у вогні. Поліна Спасенко, Дмитро Климчук. Програма «Вікна» СТБ.